Вітчизняні підприємці хочуть поставити на рейки українські трамваї. Це буде 15-метровий вагон Vario LF, дуже подібний на оцей. Щоправда, робити машину з нуля не будуть, це нерентабельно. Електричну і ходову частину планують купувати у Чехії, а збирати докупи – у Борисполі. Вартість українського трамваю не перевищить 4,5 мільйони гривень. Для порівняння, нові трамваї виробництва «Шкода» коштують понад 30 мільйонів гривень. Нагадаю, зараз по всій країні по рейках бігають переважно старенькі чеські моделі. А щоб задовольнити потреби усіх українських міст, де є електротранспорт, необхідно близько 3 тисяч одиниць.